Двох військових поранено минулої доби на Донбасі. Про це повідомив речник Міноборони Андрій Лисенко. Завчора у штабі нарахували 12 ворожих провокацій. Стріляли бойовики по українських позиціях уздовж усієї лінії фронту, переважно з піхотного озброєння. З мінометів та гранатометів били на Луганщині по захисниках Кримського. Це селище на Бахмутській трасі. Проросійські найманці обстрілювали понад півтори години поспіль. Гриміло і на Донеччині. В районі Авдіївки та позиції шахта Бутовка зафіксовано найбільшу кількість обстрілів. Також гаряче було на підступах до Кам'янки. Там противник понад годину вів вогонь із гранатометів та озброєння БМП. Також окупанти застосували легкострілецьку зброю на околицях Широкіного та Старогнатівки.